Є знижки на комбі гриб Хотсіп. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Обгорілий, змучений, але незламний кіт Фенікс, якого знайшли під завалами будинку на Київщині. Кішка Шафа, яка майже 2 місяці прожила у зруйнованій багатоповерхівці у Бородянці. Закутана у зелену хустку Боня з Горенки. Та, звісно ж, вже легендарний пес-сапер Патрон. Усі вони стали символами незламності під час широкомасштабної російсько-української війни. У минулому, під час інших воєн, тварини також були тими, про кого говорили і ким захоплювались. І саме про них сьогоднішній урок історії. Кінь, якого не змогли вбити німці. Саме так говорили про легендарного коня на прізвисько «Воїн». 1914 рік. Починається Перша світова. На війну вирушає британський дипломат та генерал Джон Сіллі, а разом з ним і кінь. Воїн майже одразу здивував генерала. Якось на кордоні із Францією вони потрапили під артилерійський обстріл. Однак кінь не запанікував та не почав тікати, а натомість продовжував слухняно виконувати всі команди свого господаря. Разом вони пережили численні кулеметні атаки, а також пекельну битву на Сомі, під час якої загинуло та отримало поранення близько 1 мільйона бійців. Одного разу коню навіть вдалося врятуватись з хліва, повністю охопленого полум'ям, а іншого – дивом ухилитись від снайперської кулі. Воїн став справжнім талісманом і до того ж доволі відомим. Його господар згадував, що кінь став популярнішим за нього. Наприклад, коли їх солдати бачили разом, то вони бурхливіше реагували на самого коня, ніж на генерала. У 2014-му, через 100 років після початку Першої світової, воїна посмертно нагородили найвищою військовою нагородою для тварин у Великій Британії – медаллю Марії Дікін. А ось на цих фото ще один герой Першої світової. Це півень на ім'я Джек. Він став талісманом для 2-го дивізіону військ зв'язку армії Австралії. Ви можете спитати, ну а навіщо півень на війні? Напевно, так само думав і водій Уолтер Генрі Фаррелл, коли підібрав його ще малим курчам у 1916 році в Єгипті. Але він швидко переконався, що півень – це прекрасний охоронець. Він гучно сповіщав про наближення будь-яких незнайомців, а також самовіддано атакував чужинців, таким чином захищаючи свій дивізіон. 1940-й. Німецька авіація безжально бомбила Лондон. Сотні будинків перетворювались на руїни, а під завалами опинялись ті, кого треба було терміново рятувати. Цим займались окремі люди, яких називали наглядачами за повітряними нальотами. Якось після чергового такого бомбардування один з наглядачів знайшов ледь живого собаку. Його нагодували, підлікували та назвали Ріпом. А далі сталося неочікуване. Ріп почав допомагати шукати людей під завалами. І хоч його цьому ніхто не навчав, але він виконував свою роботу швидко та ефективно. За рік тих бомбардувань песик зміг знайти та врятувати близько сотні людей. Але і це ще не все. Приклад Ріпа спонукав британську владу створити цілу систему навчання пошуково-рятувальних собак.